Одеський моряк Андрій Новічко відтепер на свободі. Про це на своїй офіційній сторінці на Фейсбуці повідомив народний депутат України Сергій Ківалов. Друзья, после разговора с бабушкой одесского моряка Андрея Новичкова Еленой Вероновской, хочу поделиться с вами радостной новостью. Наш земляк отпущен на свободу. Сейчас он находится в посольстве Украины в Иране, и уже на днях мы будем встречать его в Одессе. Безгранично рад, что совместными усилиями нам удалось добиться освобождения Андрея. Спасибо всем за поддержку в спасении нашего соотечественника. Зазначимо, що майже два роки Андрій Новічков не міг повернутися додому. Він знаходився в Ірані, де йому загрожувала смертна кара. Під час одного з рейсів матрос-іранець при нез'ясованих обставинах випав за борт на судні. Без жодних доказів у його загибелі звинуватили Андрія Новічкова. Аби врятувати онука з іранської в'язниці, Олена Вірановська звернулася по допомогу до народного депутата Сергія Ківалова. Парламентарій узяв справу під особистий контроль. Він двічі зустрічався з надзвичайним і повноважним послом Ісламської Республіки Іран в Україні Мохаммедом Бахешті Монфаредом. Направив ряд депутатських запитів до Міністерства закордонних справ і Генпрокуратури. В кінці жовтня народний депутат зустрівся з президентом України, який обіцяв посприяти поверненню додому нашого співвітчизника. Крім цього, за ініціативи парламентарія було проведено десятки акцій на підтримку одеського моряка, у яких взяли участь активісти молодіжних та громадських організацій, студенти Одеської академії та Міжнародного гуманітарного університету та небайдужі одесити. І тепер весь комплекс заходів дав свої результати. Глава держави підписав указ про помилування іранця Аліджа Дуеля, завдяки чому став можливим його обмін на Андрія Новічкова. Цю новину у кінці минулого року під час особистої зустрічі Сергій Ківалов повідомив Олені Вірановській. Ще раз хочу поблагодарити Сергія Васильовича Ківалова за його неуємливу заботу і грамотний юридичний підхід к оформлению всех документов, запросов и того, что он был на приеме президента, потому что под лежачий камень вода не течет. Что было сделано с его стороны? И встреча с послом Ирана в Украине, и организовал группу межправительственную иранскую, украинскую, где он как глава этой группы встречался, звонил в Иран, ходил на прием к генеральному прокурору, к министру иностранных дел, ознакомливался с движением следствия этого Джадуэя, который иранец был осужден. Он сделал то, чего простой гражданин сделать не может, а он, казалось бы, мог выслушать и помогать, как получается, но он держал это все на контроле. Вже найближчими днями Андрій Новічков повернеться до Одеси, де його зустрічатиме рідна бабуся, друзі та тисячі одеситів, які протягом усього часу підтримували свого земляка.